Понад 220 кримінальних проваджень – результат роботи кіберполіції від початку року. Детальніше про схеми віртуальних шахраїв розповів старший інспектор протидії кіберзлочинам Олег Паншутін. Сафарі на шахраїв у всесвітній мережі за 8 місяців цього року дало свої результати. Про це свідчить статистика викриття кіберзлочинів на Черкащині. Особовим складом відділу протидії кіберзлочинів Черкаської області здійснено оперативний супровід матеріалів кримінального провадження в 228 кримінальних проваджень, з яких повідомлено про підозру особам 42, в 224 епізодах злочинної діяльності. До суду скеровано 24 обвинувальних акта. 27 особам повідомлено про підозру, ще 14 справ направлено до суду, додає інспектор. Однією з найгучніших розкритих справ – збут підробок електроніки світового виробника. 8 особам оголошено про підозру, а матеріали справи передано до суду. Однак шахраї продовжують збагачуватися на довірі громадян, користуючись як новими, так і перевіреними схемами. Зловмисники представляються представниками банківських установ і продаж неіснуючого товару. Звичайно, що ми не будемо забувати про такий елемент і про такий вид злочинів, як втручання в облікові записи громадян, тобто злом акаунтів. Хотів би сказати, що з початку року 224 особи звернулися до поліції з питанням злому облікових записів. Найпопулярнішим методом шахраїв лишається фішинг. Це виманювання в довірливих або неуважних користувачів мережі персональних даних клієнтів. Громадянам надсилається велика кількість повідомлень з проханням проголосувати, наприклад, за доньку або підписати певну петицію. І, звичайно, в ці повідомлення зловмисники поміщають посилання на фішинговий сайт, на сайт зловмисників, де необхідно надати авторизаційні дані облікового запису, і відразу після того, як ми передамо облікові дані зловмиснику, зловмисник отримує доступ до облікового запису. Інформацію злочинці використовують для розкручування наступного етапу схеми з виманювання коштів користувачів. Наприклад, розсилаючи повідомлення на кшталт «позич грошей» усім контактним особам постраждалого. Громадянам варто бути пильними, адже онлайн-шахрайство – це світ, де використовують будь-яку можливість незаконно збагатитися. Зловмисники не будуть зупинятися тільки на генерації голосових повідомлень. Я впевнений, що з плином часу зловмисники будуть генерувати і відеоматеріали, оскільки ми всі були свідками, як використовується діпфейк в медіапросторі. Тож метод перевірки на дійсність, коли у відповідь на текстове повідомлення можна попросити записати голосове або відеоповідомлення, ефективним буде недовго. В кіберполіції зауважують, вберегтися від шахраїв дозволить увага та пильність. Якщо надіслане посилання викликає сумнів, на нього не варто переходити. Краще зателефонуйте відправнику, щоб пересвідчитись, чи дійсно він відправляв повідомлення. Це займе не більше хвилини, але вбереже від неприємностей. Варто обов'язково звертатися до поліції, якщо ви стали жертвою даних подій, і зазначати, обов'язково зазначати всі ідентифікатори відносно зловмисника. Номер телефону, його особистий ID, якщо ми говоримо про месенджер Telegram, обов'язково фішингове посилання, яке вам надсилається. Також в даному аспекті важливо зазначити, що департамент кіберполіції функціонує проект «Брама», функціонал якого дозволяє надіслати нам безпосередньо це посилання, яке вам надійшло особисто, і ми відразу після того, як отримаємо це повідомлення, будемо проводити всі необхідні процедури для його блокування. Олександр Костирко, служба новин телеканалу «Ільдана».